А я не поняв. А що це таке? А чого ми не відкриваємо? Це ж ми, ваші ЗТ-груп. Дмитро, ну ми знімаємо, чи що ти робиш? Та чекай, я тут читаю коментарі перед останнім відео, а тут таке, уяви, тип пише: чекаємо півроку на слюсарну ділянку. А хто це пише? Це я. О, чекай, тут ще є переможний коментар. О! Вітаємо! Ви виграли наш мерч! А я нагадую, що ви теж можете виграти наш мерч. Для цього вам необхідно лише залишити коментар під цим відео. І у наступному відео, може, саме ви станете нашим переможцем. Усім привіт, наші любі підписники ЗТ-груп. Я взагалі не розумію, що ви тут ще робите. Побігли, в нас там таке! Дмитро, стій, куди ти? Во, бачили, наш новенький верстат! Ну, не можна було просто дойти сюди. А як? Нащо? А пам'ятаєте у попередніх відео, коли ми перевозили заготівельну ділянку в інший цех, я казав, що це місце не буде довго порожнім. Так ось, наш новенький верстат. Це токарно-фрезерний верстат з ЧПК CTX 400 Є! Виготовлений компанією Гільдермейстер з системою управління Хайденхай у 1997 році. Це що йому, як тобі? Ну, добре, новенький верстат моїх років. Ну, а саме головне та цікаве – це те, як проходив сам процес підготовки та облаштування місця, де зараз стоїть ця машина. Давайте зараз все вам розповім, а ви сідайте на канапу та запасайтесь смачненьким. Цікавого перегляду! Для того, щоб підготувати місце для станка, нам треба було зробити невеличку перестановку в верстаті, щоб заощадити місце та використати його з розумом. Після того, як ми перемістили нашу наргезу, ми повернули і закріпили циліндр на своє робоче місце та під'єднали до мережі, щоб одразу на ньому працювати. Це вийшло зробити в нас швидко, та ми на велетенському ентузіазмі взялись за пересування МД-5. По-перше, нам треба було дістати стружкоприбиральник для того, щоб мати змогу залізти під станину для встановлення подушки на роликах. По-друге, вага МД-5 складає близько 9 тонн, тож пересувати його трохи складніше за наргезу, яка важить 970 кг. Але завдяки важелю Архімеда нам було простіше штовхати його. А паралельно до нас вже приїхав наш довгоочікуваний CTX 400. Він був завантажений у фуру, тож нам був потрібен маніпулятор, який би підняв наш CTX 400. До речі, його вага складає трохи більше 5 тонн. Але для цього ми завчасно домовились з компанією, яка вже не вперше допомагала нам з розвантаженням таких вантажів. Для втілення плану по встановленню верстата в цех треба було спершу перевантажити станок та стружкоприбиральник на платформу маніпулятора, а потім вже ставити його в цех. Отже, ми всі розпочали діяти. Першим зняли стружкоприбиральник та поклали його поряд, щоб він не заважав. А вже після цього зачепили сам верстат, трохи піднявши його вгору, щоб фура мала змогу виїхати та визволити його. Коли ми це зробили, одразу почали опускати його на маніпулятор. Було моторошно, бо 5 плюс тонн були на відстані близько 2,5 метрів над землею, а тримався він лише за 2 невеличких вуха, які викликали в нас дисонанс. Але все пройшло вдало. Ми встановили його на платформу та знову зачепили стружкоприбиральник гаком, щоб поставити його поруч. Коли ми зробили це, наступний крок був за тим, щоб поставити його у нас в цеху. Але тут теж були невеличкі труднощі через те, що висота нашого цеху, хоч і не мала, але потребувала щільної та делікатної послідовності дій.
Для того, щоб маневрувати у такому стиснутому просторі, ми замінили ланцюги на більш короткі. Та почали підіймати знову та пересувати його дуже повільно на височину цеху. Дуже уважно та ретельно, завдяки професіоналу своєї справи, ми проходили стрілою маніпулятора у деяких місцях в міліметрах від балки стелі. Але після такої гарної злагодженої праці ми поставили його на підлогу та трошки просунули вперед, задля того, щоб менше штовхати його руками. Ну а після цього вже досягнули своєї мети та встановили верстат на його нове місце навпроти МД-5. Ну що, тепер можна поговорити, що це за машина та що є в неї цікавого. А знаєте що? Що? Давайте дамо слово нашому Андрію. Вітаю, шановні підписники Zeta Group. З вами знову я, Андрій. Та зараз я хочу вам трохи детальніше розповісти про цей верстат. Це CTX 400 SE. Коли ми обирали, який верстат придбати, то перед нами стояв вибір між цим верстатом та CTX S. Взагалі, ці обидва верстати є другою серією, що випустила компанія Gildermeister DMG Mori. Ця серія відома своїми високими стандартами точності, продуктивності та надійності. Чому саме ми обрали CTX 400 SE? По-перше, більша робоча область. CTX 400 SE може обробляти деталі з більшим діаметром і довжиною порівняно з 400S. По-друге, додаткова функція фрезерування. Саме літера E означає, що верстат з фрезерною функцією, та він може виконувати як токарні, так і фрезерні операції. Це дозволяє розширити можливості верстата і виконувати більш різноманітні види обробки. А це, в свою чергу, економія часу і зусиль. Фрезерна функція дозволяє виконувати багатоопераційну обробку на одному верстаті, що допомагає економити час і зусилля, порівняно з використанням окремих верстатів для кожної операції. Але на окремих валах або зірочках ця фрезерна функція має обмеження на цикл роботи, та їй потрібно відпочивати. Наприклад, якщо вона працює 3 хвилини при 2000 обертах на хвилину, то їй треба відпочивати 2 хвилини перед наступним циклом. Також, на відміну від попередніх версій, наш верстат має програмовану задню бабку, що дає змогу оброблювати, наприклад, вали на операції центрування без додаткового встановлення. Ще ця модель, на відміну від тих, що у нас є, має лапу для прив'язки інструменту, що дає змогу швидко налагоджувати машину. Загалом, верстат CTX 400E є потужним і універсальним обладнанням для точного токарного фрезерного оброблення металевих деталей на нашому виробництві. Тому вважаємо наш вибір доцільним. Ось такий огляд на наш верстат. Не забувайте коментувати наші відео, а я передаю слово Дмитру. Ну що ще додати? Вже наш верстат працює в пілотному режимі, стоїть на своєму місці. Трошечки ще його треба прокачати гідравлику, але наші хлопці цим вже займаються. Та він вже працює. Попереду в нього ще багато складної та цікавої роботи, та ви це побачите. Тож слідкуйте за нашими відео та не забувайте саме головне – ми ваші Zeta Group.